Коляда, коляда, дід на бабу погляда, а баба на діда, що не дає хліба. Це таке, це як частушка. А то колядки, ну яке, ну. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, суха не така, дайте дядьку п'ятака. А п'ятаку дві дірочки, дайте дядьку горілочки. О, це так. Що ж іще? Можливо, ви пісню, колядку якусь знаєте? От. Не знаєте? Не знаю. Та це вже вони ці сурімі. Вони як от ходять по сілу і там про. Добре, давайте.